Без ажіотажу у пунктах пропуску спокійно, звітують прикордонники Чопського прикордонного загону. Наразі не фіксуємо черги перед жодним з пунктів пропуску на ділянці Чопського прикордонного загону. Усі пункти пропуску працюють у штатному режимі, каже Олена Трачук. Наразі без інцидентів. За останній час жодних нештатних кризових ситуацій не зафіксовано. За останній місяць державний кордон у пунктах пропуску на ділянці відповідальності Чопського прикордонного загону перетнули близько 250 тисяч осіб. З них 149 тисяч заїхали в Україну і понад 125 тисяч виїхали з України. Майже порівно за кількістю людей, які в'їжджають та виїжджають, фіксують у пунктах пропуску прикордонники. Проте цифра в сторону в'їзду в Україну дещо більша. Тобто, наприклад, якщо щодня на ділянці загону на в'їзд заїжджає до 5-6-7 тисяч, то 4-5 тисяч виїжджає з України. Загалом за добу державний кордон перетинає до 10 тисяч осіб. На період великодніх свят ніяких особливостей чи спеціальних режимів роботи у пунктах пропуску не передбачено. Всі пункти пропуску працюватимуть відповідно до технологічних схем. Нагадаю, що пішохідне сполучення діє у пунктах пропуску для автомобільного сполучення на кордоні зі Словаччиною, у пунктах пропуску Мали Березни та Малі Селменці. У пункті пропуску Ужгород є тільки автомобільне сполучення, пішоходи не оформляються. Так само у пункті пропуску Тиса особи оформляються лише ті, які прямують на транспортних засобах. Речниця Чопського прикордонного загону запевнила, у випадку збільшення пасажиропотоку вживатимуть заходів для пришвидшення перетину кордону. За потреби посилять кількісно прикордонними нарядами. Також напередодні великодніх свят проведено робочі зустрічі зі словацькою та угорською сторонами для ефективної співпраці.